А я кажу, привіт. Привіт. Сьогодні ми знімаємо ще одне відео для програми і сайту. Стрітворкаут розряди. Від команди «Барстайлер з комарушки». Сьогодні мені допомагає Сергій і допомагає Ярик Гірже. Нормально. Він не спеціально, просто не втримався. Сьогодні ми будемо показувати задню ласточку. Покажемо? Та без проблем. Якщо ви не вмієте робити задню ласточку, якщо ви повністю нулячик, для початку ви можете почати з простих вправ. Провертання тіла, ну покажи, щоб я не розказував. Це допоможе вам підготувати м'язи, якими ви робите задню ласточку. Потім можна починати переходити до трошки більш складнішого, задня ласточка з зігнутими ногами. Потрібно просто опускатись і старатись вперед задержати своє тіло в цьому положенні. Потім можна перейти до трошки складнішого виконання, це задня ласточка з ногами врозь. Так само опускаєтесь, розставляєте ноги і стараєтесь втримати своє тіло як можна довше в горизонтальному положенні. Ну і потім можна вже перейти до нормального, правильного виконання задньої ласточки з рівним тілом, з рівними ногами, удосконалювати його. Якщо у вас не виходить, можете для початку хоча б на пару секунд затримуватись, потім затримуватись більше. В принципі, елемент не тяжкий. Ага. Да. Не тяжкий, тільки очі так красніють, буває голова болить. В цьому нічого дивного, але якщо у вас це сильно проявляється, постарайтесь трохи віддихнути, там на пару днів припинити тренування, тому що судини вашої голови ще не звикші до такого тиску, таких навантажень. Будуть погано це сприймати, інколи у людей навіть в очах лопають судини. Це, в принципі, нічого страшного, воно потім проходить, але таке буває. Ну, може кров піти з носом. Я вас зараз налякаю, не робіть ніяку ласочку, типу. Ну, це реально таке буває, тому треба поступово, потрібно, щоб тіло звикало до таких навантажень, так же само, як і в віджиманні в вертикальному положенні від полу. Такі самі бувають ситуації, просто треба звикати, потім вже ніяких проблем. Так само новачки часто стикаються з тим, що вони не дихають. В них красніє голова як буряк, і вони там чуть не помирають. Потрібно дихати, це нормально, це треба. Є одна хитрість при виконанні ласточки, коли у вас є хоч трошки крил. Та є трошки крил? Поверніться. Напряжи раму якусь чи що. Да. Ну, якщо у вас є крила, це добре, якщо нема, постарайтесь хоч щось напрягти. Ви можете за допомогою крил прижати свої руки, свою грудь, і це допоможе вам вдержати ну, хоч частину тіла, а остальне діло вже за ногами. Тобто, коли ви вчитесь, можна... Ну, тут все одно не буде видно, я зараз за щось крил буду тримувати. Брати з якомога вузьким хватом для початку, так буде легше, і крилами себе втримувати. От, зараз я тримаю тіло за рахунок крил. І просто вирівнюєш. Ну, звичайно, тут не тільки крила, це не то, що у вас є крила, все ви можете робити ласточку. Звичайно, в ласточці задньої використовуються як плечі, так і біцепс, м'язи спини, тут багато м'язів використовується. Це нелегкий елемент, дехто її довго вчить, але вчіть, пробуйте, старайтесь і все у вас вийде. Так? Звісно. По-любому. Так, по-другому є.
Так от, для того, щоб вчити ласточку, ви можете, як я вже казав, робити вузький хват. В вузькому хваті також можна трошки віджиматися. Це теж допомагає виявченню елемента. От, потім, коли ви вже будете хочете робити правильний елемент, коли ви хочете, там, наприклад, здати норматив, здати на розряд, потрібно робити хват на ширині плечей. Допускається трошки вужче, але, в принципі, щоб не сильно, не можна так от робити задню ласточку. Це неправильне виконання, хоча воно, тому що воно трошки легше. От, до неправильних виконань задньої ласточки можна віднести прогиб в тілі. Він може бути як в ногах, так і прогиб в грудях. Тіло старайтесь якомога рівніше, тягніть носки, робити тіло має бути як планторі. Давай Ярик зараз покаже, як робити прогиб. От, так робити не можна. Все. І можна брати як нижнім хватом, так і верхнім. Різниці немає. Кому як зручно, мені часто, в принципі, мені без різниці. Рівно? Мастер. А, після нижнього хвату болі в руках. Так, якщо у вас якісь болі не тільки в голові, а й в руках, не перестарайтесь, ви повинні відпочивати, що у вас якийсь дискомфорт, відпочиньте пару днів, тиждень відпочиньте. Ну, тобто, основні помилки при виконанні цього елемента, їх небагато. Криві ноги, криве тіло, неправильний хват, тобто сильно вузький або сильно широкий, ну так ніхто особо не робить. І тіло не паралельно землі, все. Надіюсь, хто не вміє навчитися цей елемент, хто вміє, може вам це відео допоможе робити більш досконало. Вчіться, старайтесь, здавайте на розряди і бажаю успіху. Зустрінемось в наступному відео. Привет! Привет! Сьогодні ми знімаємо нове відео від команди Барселер Скоморошка спеціально для сайту і програми. Барселер Скоморошка. Я думав, ти хоч раз запомниш. Я запрошую. Я стріт воркаут розряд. Я позитив. Да? Ви прийдете ще для хапичку виправу. Держи, держи. О, сотку держи. А ну і отстрелку не буде. Ти дивись, бо там вже починається ворота і все таке. А Боря, ти їздити вмієш? Їздити вмієш чи ні? Ah!